Доброго дня. Сьогодні подивимось черговий випуск журналу «Автолегенди» номер 177. Ще один запакований у нас. Дістаємо машинку. Подивимось. Машинка в такому блістері на підставочці. Це з європейської серії, або з польської, або з румунської, де вони в таких упаковках. Бо для нас вони в таких простих чорних випускають. Зараз розпакуємо. І подивимось. Ось ми розпакували. Я відкрутив вже модельку на такій підставочці. Задаємо її в бік трошки. Так, давайте подивимось машинку. Я також перший раз її дивлюся разом з вами. Так, спереду. Спереду вона досить гарно виглядає. Бампер – окрема деталька. На ньому профарбовані підфарники, повороти і номер написаний. Фари – окрема деталька. Та решітка радіатора з корпусом фар. Одна суцільна, чорна оця іде. Так, щітки лобового скла вилиті разом з вікном переднім, просто профарбовані. Ось, дзеркало – окрема деталька. Тут написано 242 Д. Дизель. Колеса, диски суцільні, без отворів. Так, задні стопи, окрема деталька. Ліхтар заднього ходу профарбований, вилитий разом з кузовом ось тут знизу. Так, задній бампер – окрема деталька, намальований номер. Тут запасне колесо і кріплення йде окремою деталькою. Тут воно кріпиться до кузова ззаду. Колесо – окрема деталька, імітація. Там всередині нічого немає, просто ковпак такий. Це могли би поставити колесо для якості, гарно би було. То там порожня черепашка просто. Тут профарбований лючок горловина бака, але де він вмонтований, не видно тоді поки що. Так, ручки на дверях профарбовані. Ну так досить непогано зроблений. Так, цікаво, так він зверху виглядає. Тут заднє вікно. Досить непогано зроблений. Так, давайте знизу глянемо. Ось імітація баку паливного.
Видно задній міст, ресори. Імітація тут роздатки чуть-чуть видно. Кардани, які мали йти. Тут імітація переднього мосту. Пише АРО 242 Made in PR. Це 1 до 43 масштаб. Задній бампер з двох частинок він кріпиться. Передній суцільний. На двох шурупчиках тримається. Ну ж так, досить непогано зроблено. А тут глушник видно, окрема деталька. Ну, непогана машинка, як на мене. Досить гарно зроблено. Тут на решітці радіатора профарбований значок АРО. Ось. Гарна машинка, гарна. Мені сподобалось. Давайте подивимось її зараз ближче. Подивимось журналики та фотографії цікаві, може щось цікаве є. От легенди номер 177, РО 242, Де Агустіні. Ось таке, зараз глянемо, що там пише. Так, ось такий наш журнальчик. Так, тут зразу для фотографії машини з боку. І такий самий колір, як наша моделька. Так, тут йде фотографія ще з інакшою решіткою. Тут пише, що це РО 242 в експортному виконанні. З хромованою решіткою радіатора і обводи фар хромовані. Ось. Таке. Багато розповідати не буду, тому що це вже, певно, сьома моделька АРО в моїй колекції. Це АРО 242 пізнього випуску з зміненою кабіною водія. Бачите, тут скло маленьке є ззаду ще, а модельки тут у нас нема, закрита метал.
Ось так. Род 242 приймали участь в спортивних змаганнях. Також це спортивна машина. Ось такі були за турбодизелем. Спортивні різні. Ралійний АРО 242. Цікаво було. Центральна вкладка. У нас іде. Тут на передніх колесах на ступицях є ще такий ковпачок, виступ. У модельки є, його нема. Це вигляд ззаду. Це були різні варіанти пікапів. Такий. Такий і такий. Випускали їх різні, робили. Це ті ж спортивні. І кабіна. Це стоп задній. Вони з'явилися ці стопи в 95-му році, вже новіші йшли. Це фари. Це вантажна платформа, яка в нього відкривався, отак задній борт. Двигун в даному випадку польський дизель Андорія. Тут пише Андорія, бачите, видно. Ці польські двигуни ставили в основному на машини, які йшли на експорт. Ось такий він цей двигун польський. Андорія. Ось такий ще був пікап з кузовом. Це той самий АРО 242, тільки інший варіант ще. Ось такий. Такий він є. Це вже йде схема, розміри різні, вантажопідйомність 800 кг, максимальна швидкість 100 км за годину, розхід палива 16,8 літрів, трохи їв. Електрообладнання 12-вольтове. Паливний бак вміщає 45 літрів. Повна маса 2 тонни 250 кг. Ось такі тут різні цікаві дані є. Хто хоче, купуйте. Так, наступний випуск має бути застава 750. Дякую вам за увагу. До нових зустрічей.